Тоді з'явилась перша жимолость, вже є стиглі ягоди, тільки того року мало. Хорма пішла в ріст. Це вже старші кущі, вже повинні цвісти, може й ще того року. Це я купляв, але вони вже другий рік. Тут ще такий розсадник корми, рідних сортів. Вона добре перезимувала. Іде до 100 штук. Треба нову ділянку садити, буде поле хорми. Правда, це вергінка, не щеплена. Ще видно ягоди жимолості. Мікіт чорний. Ось він, такий витяжка. Кіточка. Походала любовник зараз. Напевно, буде мало кутенята. Жимолості мало, але вже деяка є. А це порічка. Озєшка по польській дорозі. Того року багато ягід, але нема кому продати це. Це бамбук. Один відсох, а другий вже виріс. Отакий. Ось 1.5 метра. Там ще пагони напускало, я вже попересаджував багато. Буде бамбуковий сад. Десь треба буде посадити на мокриках. Це горіх. Він такий, як саниця. Розміром. Вже має 3 горішки. От саниця, от горіх. На одному рівні. Тут є ще один, але він трохи інакший. І тут ще горішки. Різні форми. Агрус, клубниці. Уже такий великий. Тут суниці. Горіхи. Також суниці. Суниці багато того року. Не пропала. Абрикосів, правда, не буде. Суниця буде. Кс-кс. Киця. М'явка. Кс-кс-кс. Це агрос. Ще горішки. Правда, без горіхів. Теж буде, напевно, низкорослий. Тут ще один такий маленький. Тільки вже менше має горіхів. А тут дорослий. Зараз я покажу, як він. Вже пішли грони. Гранований вічноплідний горіх. Є по 5, по 3. Є і більше, напевно. Ось така свічка вже кинулась. Не знаю, скільки там буде їх. Ну, багато. При самій землі.
тут ще видно. На кожній гілляці по пару горіхів. Ще так не родив гронами. Того року перший раз. Закарпатський горіх. Може і Шугіна. Люди теж купляють. Десь вони взяли на Закарпатті. Це ерга. От воно. Що далі горіх. З другого боку. От видно. Напевно на шубку є і більше. Зараз пригну покажу. От. Трохи підмерзає, але потім відростає. Робиться кущом. Він не високий. Правда, трохи забудований. Черешні. Нащепіна. Морелі. От воно видно. Там того року. За рік вигнала. От така я вже позаносить. Це сад мій. Така хорма. Якась восколиста. Також вергінська. Сониця росте. Тут є тихо. Там він, там вона. Ще горіх один. Низкорослий. Також має по 3-4 деякі. Такі невисокі. На кусках гілячок багато. Тепер на кожній гілляці буде горіхи. Будуть по пару штук. Смородина. Відразу горіх шугінський. Не знаю, він там називає їх по-різному. То підплюра, то ще якийсь там. Ну він такий, то як даний кущик маленький, як смородина. Також є пара горіхів. Ще один шугінський горіх. Він ще не розрісся, правда. Він такий невеличкий. Немає ще багато горіхів. Він також повинен мати на кожній гілляці по гронові. І ще один горіх Шугіна, також низкорослий, агрос, малина, позаросталося, абрикоси повисихали, виноград пішов на абрикоси. Військовати село Червоне. Там далі є Кочерженка і Ідеал. Це Кочерженко. А тут біля нього ще пару таких з саду я приніс. Черешню. Ще один Кочерженка. Він вже трохи більший. Напускав боковий гілляк.
На другий рік, напевно, вже буде водоносим. Така черешня, не знаю. Там понащеплював різними. Саме інтересне того горіхи. Дочекати з гроном. Коли будуть грони. Ще кочерженка. От він такий. Абрикоса йому трохи притягнуло, тепер абрикоса засохла, горіх піде в ріст. Тут ще якісь горіхи там посаджені. Синука не їла, або кочерженка, не знаю точно. Якось садив так. Ідеал дуже менший. Там ще є, вон є. Тих кущах. Тут черешня біла. Виноград і черешні. Полізе на черешні. От вона вже така вигнала велика. Я її так ощепив. Була дуже гірка. Персилопки. Оце ідеал. Горіх. Він такий розлогий. Без горіхів. Тут ще один. Також ідеал. Ще горіхи Шугіна. Чим раз, тим більше. Але ростуть помало. І ще один шугінський горіх. Цього року нема дуже. Так що було багато штук зразу, тільки на одному. І так подавав по три. От вони, так виглядають. Такий низькорослий горіх. Але помаленьку він дреться до неба. З часом буду. Всім дякую, хто дивився. Буде більше.